13 народних депутатів та їхніх помічників, троє суддів і 20 директорів державних підприємств попались у банках, бо не змогли довести, що їхні гроші легальні. Держслужба фінансового моніторингу передала їхні справи до антикорупційного бюро. Воно розслідує. Та виявляється, з вересня перевірятимуть кожну гривню із звичайних українців. Хочете відкрити рахунок чи переказати кошти за кордон? Доведіть, що вони чесно зароблені. Поки що не всі банки готові робити таку перевірку, а деякі практикують її вже давно. Яка найменша сума, що викличе підозру, знає Станіслав Фещенко. 150 тисяч гривень. Саме з цієї суми банки почнуть нас перевіряти. Відкрити депозит, переказати кошти чи купити валюти. Тепер треба доводити, що ці 150 тисяч ми заробили. Для цього досить довідки про доходи, квитанції, що тітка залишила вам спадок, чи просто договір, що ви продали машину. А от вважається, що пенсіонери та студенти не можуть багато заробити. До них банки будуть прискіпливими і за менші суми. До речі, юридичних осіб перевірка легальності доходу теж стосується. Відомий банк зі штаб-квартирою в Одесі. Тут кажуть, постанова Нацбанку про обов'язкову перевірку походження коштів не стала несподіванкою. Клієнтів моніторили і раніше, і чітко визначили, кому довіряти. Скандалів поки що не було. Якщо клієнт обслуговується в банку, має зарплатний проєкт у банку, зарплатну картку, то при здійсненні операції там, на невелику суму через банк, ну, звісно, що банку немає потреби у клієнта запрошувати будь-які документи, банк може скористатися тими даними, що у нього є. У нас були випадки відмови клієнтам в здійсненні операції, були випадки відмови клієнтам в обслуговуванні в банку взагалі. Це було без скандалу, тому що така норма і таке право. Протидія тероризму і корупції. Так Національний банк пояснює перевірку грошей українців. Ось витяг з постанови номер 42, яка зобов'язує банки найняти додаткових фахівців у Службу безпеки. Доповнити словами. З'ясування та підтвердження джерел походження коштів, виконання законодавства у сфері запобігання легалізації кримінальних доходів, фінансуванню тероризму. Ніякого велосипеда Нацбанк не винайшов, запевняє експерт Олена Коробкова. А може навіть запізнився, підкрутивши гайки лише з вересня. Цей підхід в усьому світі давно працює. Тобто це міжнародні стандарти обслуговування клієнтів. Те, що ми приєднались до них тільки зараз, ну це наша головна біль. Відтепер українські банки зобов'язані фільтрувати клієнтів на надійних та ризикованих. Визначені два рівні ризику – високий та неприйнятно високий. Якщо першим банк просто відмовить у відкритті рахунку, то дані на неприйнятно ризикованого передасть до Держслужби фінмоніторингу. Це так звана фінансова розвідка. Із цих стін зайву інформацію не виносять. Хіба що статистику, скільки порушень розслідують. Ми вже отримали більше 6 мільйонів повідомлень від всіх суб'єктів первинного фінансового моніторингу про підозрілі фінансові операції. Це тисячі суб'єктів. І коли ми передаємо матеріал в правоохоронний орган, він складає собою схеми, в яких сотні суб'єктів господарювання. Звичайні клієнти банків поки що можуть спати спокійно. Максимальна незручність для них – відмова у відкритті депозиту, якщо зарплата виявиться маленькою. А от можновладців Держфінмоніторингу турбує серйозно. Цього року до НАБУ передали 41 досьє на депутатів, суддів та посадовців. Вони не змогли довести легальність понад 2 мільярдів гривень. Станіслав Фещенко, Сергій Осадчук, Дмитро Опанасенко, Спецкор 2+2.